У Луцьку працівники муніципальної поліції продовжують демонтувати незаконно встановлені малі архітектурні форми. Цього разу йдеться про літнє кафе із дитячим майданчиком на вулиці Конякіна, 37А. Відповідне рішення виконком міської ради ухвалив 20 липня. На захист приватного підприємця вийшли жителі навколишніх багатоповерхівок. Люди стверджують, що небажання депутатів і відповідних служб знайти порозуміння із власником кафе призводить до конфліктних ситуацій. Два десятки років тому лучанин Сергій Климюк розпочав власну справу на вулиці Конякіна, 37А обласного центру, побудувавши тут літнє кафе. Поблизу облаштував дитячий майданчик, посадив кілька десятків дерев. За словами доньки підприємця Марії Піддубної, торік закінчився термін дії оренди на дану земельну ділянку. Приватний підприємець вирішив його продовжити і, не вагаючись, подав необхідні документи до міської ради. Проте у відповідь отримав відмову. У листі, зокрема, йдеться, що депутати міськради присвоїли цій земельній ділянці статус сквера, де не повинно бути ніяких закладів торгівлі. Зверталися в суди. Відповідно, постанова Рівненського суду була, що була призупинена демонтаж цієї споруди, але сьогодні біля 8-ї години нам позвонили, сказали, що проводиться демонтаж. От ми зараз прийшли, ці всі люди зібралися. І демонтаж далі продовжують. Місцеві жителі обурені діями муніципальної дружини і висловлюють припущення, що земельна ділянка вже комусь впала у вічі. Стояв вбудований кіоск, людина це все облагородила. Тут був пустир і все було дуже-дуже занедбано. Тут бомжі сиділи, алкаші. І це все людина, моя дитинка народилася і маленькі березки були посаджені. Зараз моїй дитині 18 років, от гляньте, які березки. Ми тут гуляємо літо, відпочиваємо, наші діти тут катаються. Людина сюди свою душу вклала. Начальник департаменту муніципальної поліції Луцької міської ради Юлія Сиротинська запевнила, що нічого, крім скверу, тут не буде. Територія обслуговуватиметься працівниками комунального підприємства, парки та сквери міста. Та головне, аби вона доглядалася не так, як сусідня земельна ділянка, що нині заростає бур'янами. У рішенні зазначено, що у підприємця було понад 7 днів для добровільного демонтажу даних об'єктів. Уже пройшло, слава Богу, майже 90. Рішення не виконано. Підприємця було всі законні методи і способи попередження про здійснення цих заходів. Проте він вирішив не виконувати законне рішення, яке прийнято і яке в законній силі. Воно не зупинене рішенням суду, немає ухвали про забезпечення позову. Тобто ми діємо в рамках закону і в рамках тієї ситуації, яка відбувається. За словами Юлії Сиротинської, власник кафе був затриманий поліцейськими, бо спробував чинити опір працівникам під час демонтажу будівлі. Емоціям не місце під час вирішення подібних питань. Проблему потрібно залагоджувати вчасно, у законний спосіб і зважати на думку частини жителів мікрорайону.